Обвал цін. Люди починають втрачати довіру до біткоін, оскільки нещодавно ринок був наповнений величезними продажами. Ціна впала і навряд чи скоро відновиться, якщо хтось не інвестує в маркетинг, щоб підняти ажіотаж і ціну, звісно, біткоїну. Вітаю всіх глядачі в грі CryptoMine Tycoon Simulator. Продовжуємо далі видобувати біткоін. Як бачите, капець просто капець. Обвал цін і дуже серйозний, а я вклав мільйони. Мільйони я вклав. У мене залишилось 139 тисяч. Грошей, можна сказати, нема. Я скажу, чому це за мала сума. Зараз я вам покажу, скільки мені приходять рахунки. Рахунки в мені приходять в сумі 536 тисяч. І треба зараз з цим щось вирішувати. Давайте спочатку покажу, в що я інвестував, щоб ви побачили. По-перше, в минулій серії я ось тут все доробив. Виходить, це у нас видобування тут біткоїну в кількості, скільки там, 1486 гіга хеші. Далі, як я казав, за лаштунками, я інвестував ще в одну ось таку ось будівлю, можна сказати, викупив приміщення і зробив там ще 1820 гігахеш видобування. Погрався тут з температурами, знайшов найоптимальнішу, як робити стійки, щоб температура була така і не дуже велика, і не дуже маленька. Тобто в мене ось тут, бачите, якраз 65 градусів, ну 77 найвища, але немає як ось тут на стійках по мінус 77 градусів. Це означає, що дуже багато охолодження було поставлено, і там, де було охолодження, можна було ще додатково поставити стійки на видобування. Що будемо робити? Дослідження. Давайте зараз покажу вам. Дослідження потихеньку йде. Надсвітлові частини ми вивчаємо, як кажуть, машину часу згодом зробимо, але треба фінансування. Дуже велетенське фінансування, можна сказати, по 500 тисяч доларів кожного місяця, і в нас грошей нема. Ось тут є у нас, дивіться, маркетинг. Давайте спробуємо зараз збільшити ажіотаж на біткоін. Наразі біткоін зараз знаходиться капець де. Пам'ятаєте, в минулій серії ми продали його за 26 доларів, там у нас мільйони були, зараз нічого немає. Тому я пропоную зараз піти, максимально забрати грошей, підписати контракт 8 мільйонів, щомісячна оплата 87 тисяч. Далі йдемо. Що робимо? В ажіотаж. Що тут у нас віддає? Маркетинг і зв'язки з громадськістю. Платіть впливовим особам, РП, PR-агентам і знаменитостям за просування ваших цілей, щоб бути ефективним. Між кампаніями потрібен періодичне відновлення. Кінцева вартість дешева, якщо ЗМІ у вашому регіоні мають глобальне охоплення. Збільшити ажіотаж? Я не знаю. Давайте 100 тисяч спробуємо сюди вкласти. Добре. 200. Воу. Так, давай зменшити. А чому так зразу зі 100 тисяч на 300? Добре, 100 тисяч вкладаємо в ажіотаж. Розпочати компанію. Є. Ціна на біткоін різко зростає, оскільки громадські настрої щодо біткоін зростають, попит підвищив ціну на 0 там з копійками. А до цього, тобто ми можемо впливати на ціну за того, що в нас дуже багатецько грошей. Добре, і наступна кампанія буде доступна 12-го, 15-го. А що так виходить? Фу. Ми не так вже можемо і сильно вплинути. Добре. Давай тоді ми купуємо біткоін. Максимально, наскільки можемо. Так, щоб підняти ціну. Збільшуємо це. Так, ще максимально. Купуємо, щоб ціна
Зростає, може зараз ринок якось підхопить і полетить доверху. Дивіться, збільшується, так? Давай ще. А ще. Так, потихеньку ми збільшуємо це діло. Скільки? Я вже 1 мільйон біткоїнів закупив, капець. Давай. Давайте я зараз спробую 2 мільйони біткоїнів купити. Подивлюсь, ціна полетить доверху чи ні. Ми закуповуємо зараз біткоін по 2 бакси. Ну що ж, штучно підняв я біткоін до 5 доларів, 5 доларів 50 центів. Купив я 2 мільйони біткоїнів. 2 мільйони біткоїнів, якщо зараз їх продати, в мене буде 11 мільйонів. Тепер давай наглядаємо. Все одно я там в цій кімнаті, де я її зараз облаштовую. Тут у мене антистатичний килим всередині, щоб пилу було замало. Коли вони все тут дороблять, тоді я вже буду видобування біткоїну налаштовувати ще одне. Так, давай пришвидшуємо, подивимося, підхоплять ринок чи ні. Ану. Ну. Ну, виходить, що підхопили, диви. Пішло діло. Пішло. Тобто я можу маніпулювати ринком? Серйозно? Чому мені це раніше не сказали? Так, добре, давай почекаємо, що з цього вийде. Ну дивись, з тим, що я взяв кредит, я сплачую 611 тисяч кожного місяця. Ось так. Я думав, буде більше, ну нічого. Ціна поки не зрозуміла. Спочатку пішла вверх, зараз якось чи стоїть, чи не стоїть. Не зрозуміло. Я чекаю поки. Поки я чекаю. Новий варіант майнінгу. Літикоін доступний для майнінгу за допомогою алгоритму скрипт. Очікується, що перші користувачі отримають значну частку завдяки низьким початковим хеш-рейтам в мережі. Так, давай зараз спробуємо. Літикоін. Ага, ось він з'явився. Щось не дуже хоче якось ринок летіти доверху. 4 бакси тримається. 9 мільйонів знаходиться. Я, до речі, перепутав. Ні, все вірно, 2 мільйони там біткоїнів. Що, перемкнемося на літенкоін? Літекоін, господи, як він там? Літекоін. Можна оце все перемкнути. Зараз. Майнінг. Давай подивимось. Встановити ціль. О, Litecoin. Скрипт. У нас 2 мільйони біткоїну є. Вірно. Є. Litecoin. Зараз подивимось. Тепер можна якось... А скільки він буде його видобувати? Мені цікаво. Це мій перший хешрейт. Тобто я перший в Litecoin зайшов? Дивіться, 2900 це моє. 2900. А скільки він коштує? Він коштує 3 центи. $25 тисяч придбати всі літикоїни за 800. Може придбати? Давай придбаємо, зараз злетить ціна. У продажу лише є 25. Ага. Ти диви, кожен раз зменшується. Добре. Дай мені тоді 24 тисячі. Ось так. 24 тисячі придбав. Диви зразу як піднявся. Тобто в нас 24 тисячі літикоїнів. Тут не зрозуміло, коротше. Ну, ціна збільшилась. Давай, всі, напевно, перемкну на це на Litecoin. Програмування. Встановити ціль. Litecoin. Є. А тут я ще не збудував. Поки що не збудував.
Ну добре, 2 мільйони біткоїнів в нас є? Є. Тепер трохи літикоін нафармимо. Цікаво, якщо трохи пришвидшити, як буде. Тобто, бач, на ринку якась певна кількість його є. Що там з біткоїном? Щось донизу він іде. У мене таке враження, що я зараз втрачу всі гроші. Коротше, я почекаю, зараз подивимось, що буде відбуватися. Ну що ж, останні 736 тисяч в мене залишилось. Всі гроші в мене в біткоїнах, в літикоїнах. До речі, літикоїни я викупив на біржі всі, тобто вони зараз знаходяться тільки в мене і більше ні в кого. Це майже 3 мільйони літикоїнів і біткоін 2 мільйони. Я, до речі, спровокував, що спочатку воно пішло доверху, це я докуповував, потім пішло вниз, потім ще раз я зробив ажіотаж, пішло доверху, і зараз поки 16 мільйонів. Але, ну, я думаю, що не варто поки зливати біткоїни. Давай спробуємо зараз підняти ще раз ажіотаж на літикоїни і спробувати тут вже поторгувати і якось повиживати. Що в нас там? Ми можемо ажіотаж зробити? Можемо зробити ажіотаж. Диви, максимально. Ага, для цього треба розширений маркетинг. Маркетового треба буде забрати, коли вже буде все добре. Так, на 1 долар ми можемо підняти. Буде це коштувати 348 тисяч. Якщо все буде добре, то ми зможемо протриматися цей місяць. Так, розпочати кампанію. Так. Літикоін різко зростає. Ну давай. Тобто ми зараз почали конкретно так маніпулювати ринком. Диви, як стрибнув. Бах. І зразу в нас 5 мільйонів. Давай подивимось, зараз піде ринок далі за ним чи ні. Ну, і що? Стрибнув і далі якось призупинився ринок. Виходить там десь на місці. Не хочеш далі стрибати зовсім ніяк. Тобто потихеньку він там зростає. Так, якщо я продам літикоїни, щоб вони були на біржі, то їм торгувати ж нічим. Продати літикоїни, встановити максимально 100 тисяч на 190 тисяч. Продати. Бах, диви, як я маніпулюю ринком. Так, ще мені треба продати 100 тисяч. І вниз пішло. Є. 751 тисяча. Зможемо цей місяць заплатити все, що хочемо. Що у нас тут? Поки не зрозуміло. Коротше, будемо поки зараз на літикоїнах тут маніпулювати. Може щось вийде. Так. О, все. 630 тисяч кожного місяця сплачую. Так, 121 тисяча залишилась, капець. Можу я там зробити, нічого не можу зробити. Так. Що там ті дослідники? Вони в мене вже трохи задовбали. Коротше, 44% це тільки вони висліджують надсвітлові частини, а потім ще треба буде тахіонне поле їм вивчити, а після тахіонного поля ще вивчати тахіонний антителефон. Це якраз і є машина часу. Ну добре, хоча б ми вже заробили. Вірно? Вірно. Що, чекаю тоді знову, коли з'явиться ажіотаж на цей доступний. Це якого? 03. 16. Як тільки він буде доступний, спробуємо ще раз підняти ціну на біткоін. І будемо гратися поки з літикоїном. Видобування добре зараз йде. Бачиш, до речі, мережа теж зменшилась. 10 гігахешів видобування. А я не можу збільшити якби видобування наразі. Добре. Головне, що в нас є кімната.
Там вже можна буде це зробити. Чекаємо, поки можна буде трохи поманіпулювати з маркетингом. О, починається, диви. Зношене обладнання, локація дослідження. Якось гра постійно така тримає в напруженні. Спочатку так легенько здавалося, а зараз аж відчувається зношене. Показати, що там. А, це на робочій станції, ти серйозно? І що? Редагувати компонент. Та я куплю вам новенький. Впевнений. Там вон, дивіться скільки комп'ютерів, господи. Ви мене вже перелякали. Зараз я вам... Ось є. Тихий ПК. За $2000. Тримайте новенький. Я думав, там вже щось таке ось серйозне. Так, запустити комп'ютер. Автоматичне встановлення. Все, зараз я тоді його налаштую, тут нічого такого серйозного. Я думав, там капець, десь тут вже почало все руйнуватися. Я ж тут і так все робив, щоб пило було якомога менше. Тут ще менше зробив, щоб пило було. Там майже його нема, 10%. Ці мене трохи перелякали. Так, що там у нас з цінами? Біткоін полетів знову донизу. Я можу зараз з ним маніпулювати? Не можу я з ним маніпулювати. Літкоін залишився на тій ж самій відмітці. Прийдеться, напевно, ще його продавати. Добре, чекаємо. Знову надійшов рахунок на 600 тисяч. Я вже думаю, може спробувати цей, як його, повернути гроші і ще раз зайняти на 8 мільйонів. Але я все ніяк не можу зробити. Так, через 16 днів ми зможемо вплинути на цей, на ціну біткоїна. Пішли тоді літкоін трохи продамо. Так, ой-ой-ой, тихо. Так, встановити максимально. Продати. Ні. Ще продати. 330. По 100 тисяч продає. Угу. Давай, зможемо витягти. 746. О, 546. Нам треба 600. Продати. Є, 681. Повинні витягти. Є, 592 треба. Ай, трохи залишилося. Фух. Це таке. Тримає гра. На межі. Давай знову. Те, що виходить, ми якого вклали гроші, воно знову туди опустилося донизу. Ну, будемо працювати поки тут. А біткоін намагатися доверху якось попхати. Через скільки там днів? Через 16? А давай, якщо я пришвидшу ці 16 днів. Щоб можна було. 03.16 написано. Давай, трохи зараз почекаю. Так, ну що ж, настав час. 16. Наскільки я можу збільшити? На $1 я можу 99 центів. 348 тисяч мені потрібно. Добре. Літкоін продати. Встановити максимально. Ох, капець, я його обвалю зараз. А мені треба гроші. Ще продати. У нас 3 мільйони їх. 350. Ще раз треба. Є. Тепер поїхали. Угу. Збільшити ажіотаж. 99. Розпочати кампанію. Є. Ціна біткоін різко зростає. Угу. Давай дивитися, що ми з цього виграємо. Ну, вона максимально зразу зростає, як тільки виходить. Інвестую туди, вірно? Ну, тепер треба чекати, підхопить ринок чи ні, щоб він пішов доверху. Та це якийсь капець, знову рахунок прийшов. А треба, напевно, біткоїнів продати. Щось я підняв ціну і бачу, що воно ніяк не хоче втримуватися. Так, продати.
На 700 тисяч. 100 я продаю. Ано. Бах, обвалив. Треба було зразу, як тільки я підняв, зразу продавати. 100 тисяч біткоїнів. Добре. Поїхали сплачувати рахунки. Виходить, ми тільки за рахунки зараз віддаємо. Все. Комісію та рахунки віддаємо. Більш нічого. На літикоін можна буде підняти ціну трохи пізніше. Треба когось навчити, там було написано, що цей. Я не можу вже навчитися. Ось тут у мене 3 людини є. Ось тут 3 людини є. Треба когось забрати. Так, програмування, розширене будівництво, з обладнання, користувач Linux, експерт з обладнання, базовий розгін, 12. Ось в тебе 10. Ні, не піде. У мене навіть немає людей, тих, котрих можна було б цей на маркетинг понавчати. Ну, добре. Поки тримаємось. Зараз спробую якось літикоін повернути назад. Він зараз 68, на $1 я його можу підняти. Це він буде $1 з копійками. І капець, я йому просто граюсь цим літикоїном. Ну тут виходить така вже десь середня гра, це гра на біржі. Тобто ти там, розбираєшся, як втриматись на балансі. Так, дивіться, там ми вже можемо ажіотаж на Litecoin зробити. Ага, на $1. Тобто я майже те ж саме повторюю. 348 тисяч мені потрібно. Ну давай. Продати біткоїни. 400 тисяч. Рівно 400, більше не треба. 58 тисяч біткоїнів. Майже 60. Продати. Бах, обвалив, знаю. Так, тепер йдемо і підіймаємо літикоін. Так. Хочу подивитися, він зразу стрибає на $1.68, вірно? Ану. А ну як? Так, він зразу стрибає, тобто я його підштовхую. Я його тоді підштовхнув, потім продавав. Це все я робив, ці стрибки, потім знову я його підштовхнув доверху. 4 мільйони в мене цих літикоїнів, капець, як воно швиденько в нього збирається. А тут що? Тут поки не зрозуміло. Коротше, я так ще пограюся. Може вдасться штовхнути так серйозно ринок, щоб він полетів дуже-дуже сильно. Ну, подивимось, поки нічого не можу сказати. Ну що ж, я вже потихеньку почав розуміти, як це працює. Якщо так працює і в реальному житті, ну це просто щось неймовірне. Коротше, дивіться, наразі. Бачите оці всі стрибки? Оце все я зробив. Тобто, виходить, я спочатку робив, що ажіотаж, як тільки він сягав свого піку, я зразу продавав ці біткоїни. Але літикоїни. У мене зараз є видобуток літикоїнів, тобто я всі свої, які є обладнання, видобування на літикоїни направив. І літикоїни дуже швидко видобуваються. Диви, у мене вже 8 мільйонів літикоїнів. І я ще таки думаю, слухай, 8 мільйонів літикоїнів проти, там скільки, 2 мільйони, котрі я віддав багатецько грошей. А що якщо зробити так, щоб літикоін коштував стільки, скільки і біткоін? А може навіть і більше. І тому я вклався, диви. Він спочатку внизу ось був 62 центи, і я вклав в маркетинг і зразу його зробив на $2 вище. Як я це зробив? Я найняв маркетолога собі, щоб можна було зробити більше зразу такий стрибок. Зараз я вам покажу, що у нас буде. Ось бач, збільшити ажіотаж. І тут, коротше, можна збільшувати капець скільки. Максимальна сума, диви. 33 мільйони. 100 мільйонів. 1 мільярд можна, це максимально скільки можна збільшити. А зразу буде плюс $7. Як вам? Угу. Тепер давай дивитися. У мене наразі 8 мільйонів, 8500 цих літикоїнів. Якщо їх всі продам, у мене буде 23 мільйони. Вірно?
Тут в мене запас біткоїнів ще 500 тисяч. Тобто я ще можу декілька разів попродавати і все буде добре. Тобто можна буде біткоін обвалити до самого низу, а потім зробити так, коли він буде занадто дешевим, знову його купувати. І так між однією виходить криптовалютою і іншою робити такий взаємозв'язок. Виходить. Так, добре, поїхали. Наскільки ми підіймемо? У нас наразі літикоін коштує 2 бакси і 8. Якщо ми зробимо його 4, то в нас тут буде 46 мільйонів. Так, зараз я подивлюсь, скільки там коштує цей ажіотаж. 3 мільйони в мене, так? Так, якщо підняти на 2 бакси, це буде 2 мільйони. Ага. Якщо на 2.30, 3 мільйони. Ну це нормально. А якщо на 3 підняти, треба 8 мільйонів. Ну, я думаю, це дуже забагато. Давай будемо по 2 тоді підіймати. Ось у мене є 3 мільйони. Щоб я вже не звідки не брав. На 2.30. 5 баксів літикоін буде коштувати. Розпочати компанію. Бах! Оскільки громадянський наростир сюди зростає, попит підвищує ціну. І в мене зараз найбільша кількість цих літикоїнів. Найбільше. Так, давай дивитися, що там коїться. На біржі. Диви, як зразу він стрибнув. Бух. І зараз може підхопити це як його ринок і полетіти далі. Бач, 43 мільйони у мене зараз, якщо я буду продавати, але ми не будемо продавати. Ми будемо переливати з біткоїнів туди потихеньку гроші. Я бачу, ось тут мережа видобування капець яка. Будемо її обвалювати, тому можна буде зробити його найдешевшим. Тут я вже зрозумів, як працювати. Так, ну що, чекаємо, що там у нас виходить, коли я можу ще зробити ажіотаж. Так, на біткоін я можу 12-го зробити, то це грудень, 20 грудня, 15 годині. Можна буде підняти його і потім продавати, скільки мені заманеться. Ну, можна буде з літикоїну трохи взяти, щоб дорожче продати. Ну, подивимося. Дослідження, до речі, забуваємо. Зараз вони повинні будуть вивчити це як його, надсвітлові частини. Подивимося, що там буде. Скоріше всього, треба буде зразу тахіонне поле вивчати. Скільки воно по часу буде, не знаю. Тому що надсвітлові частини, вони 10 людей, дослідників, там було 50 тисяч годин треба було, щоб це дослідити. Це якийсь капець, просто неймовірно. Хотів купити собі новенькі як його, на майнінг установки. З'явилася FP2, яка майнить набагато більше і краще, але немає зараз грошей, самі розумієте. З'явилися нові ці материнські плати на 2 процесори. З'явилась нова відеокарта 670, 680, теж добре майнять. Можна було б випробувати їх, але у нас зараз криза, нічого не можу зробити. Коли з грошима розберемося, будемо тоді вже обладнання купувати, докуповувати у це приміщення, все облаштовувати. Так, 8 мільйонів. Слухай. А якщо я зараз зроблю, де там, літикоін, продати літикоін максимально, він поки що дешево стоїть. 100 тисяч літикоїнів тільки коштують 484 тисячі, не хочу його обвалювати. Відхилити, придбати. Максимально, ось бачу, вже максимально можна придбати. Можна його ще вище, щоб він пішов догори. Зробити так. Добре, я над цим подумаю, я вам потім покажу, які я тут маніпуляції зробив. Після дослідження вже цього надсвітлових частин піду вивчати тахіонне поле. Якщо там будуть якісь, або батько втрутиться, буде зі мною розмовляти, або той невідомий підсказчик, я вам, звісно, все покажу. Не переймайтесь. 2013 рік.
майже закінчення 2013 року, біткоін сягнув небес. 1000 баксів він коштує, летів тут як скажений, спочатку долетів до 200 і потім полетів до 1000 доларів. Але в мене було вже жодного біткоїну. Жодного не було біткоїну, тому що треба було постійно сплачувати. І гра сказала, ти повинен вивчити до 2015 року той тахіонний телефон. Тому майже всі туди гроші йшли. Зате в мене багатецько літикоїнів. 8 мільйонів. І коли він сягнув 45 баксів, я, звісно, зміг так нормально підзаробити. Ну нічого. Нічого страшного, як кажуть. Є і інші криптовалюти. Скоріше всього, це зроблено грою так спеціально, щоб якби у гравця якісь були проблеми. Ну, я так вважаю. Так, давайте спочатку повернемо 8 мільйонів, що ми там займали. Можемо зайняти тепер 31. Ну, поки що це нам не треба. Поки що нам це не треба. Дослідження. Тахіонне поле вони зараз досліджують, і потім тахіонний антителефон буде. Я не знаю, встигнуть вони, не встигнуть вони. Зможуть вони це зробити, не зможуть. Те, що я знаю, що у ці мої ферми, одна ферма і друга ферма, на біткоін вони не підходять, вони в мінус ідуть. Я декілька разів перемикався, тобто доходу ніякого нема. Можна буде спробувати зараз новеньку ферму створити. Ось тут, де я хотів. Спеціалізовану для біткоїнів, нехай там потихеньку видобуває. Нехай буде так. Чому би і ні? Так. А ну давай, якщо я зараз спробую... А, все. Тут полетіло донизу. Хоча ні, відновлюється, якби. Ні, все одно полетіло туди донизу. Бачиш, 525 тисяч. Знову. Так, добре. Тоді, давайте почекаємо, поки зараз... А що, тахіонне поле вивчиться і все одно... Скільки там залишиш до того тахіонного поля? 82% вони вивчили, до кінця 2013-го вони повинні будуть його вивчити, звісно. А він сказав, то куди нам треба вивчити? Так. Не в мережі, таємний підсказчик поставив завдання відкрити тахіонний антителефон. Десь він там писав до якого числа. Продати. Набридли. Зараз. Я пам'ятаю, коли ми з ним обговорюємо. Ви повинні це зробити до 10 години ранку 3 березня 2015 року. Через хвилину Всесвіт розіб'ється і гра закінчиться. Ну, це може якби демо і все одно, якщо я навіть це вивчу, все одно не буде. Я навіть не знаю. Треба буде подивитися, що там пишуть в повноцінній грі. Ну добре. Давайте зробимо так. На цьому поки завершимо. Були ми майже на межі. Ми звідти вибрались. Прийшлось, звісно, продати 3 мільйони біткоїнів. 3 мільйони біткоїнів продати. Перевалити їх сюди. Ну, я ганяв їх між літикоїнами. Літикоїни, бачите, як стрибнуло, і біткоїнами. Біткоїнів зовсім не залишилося, літикоїнів ще дуже багатецько. Хоча, якщо літикоїни там стрибнуть хоча б до $200, то це вже буде дуже файно. У мене тут скільки зараз 152 мільйони показує. Так, нормально буде. Дуже багато буде. Буду на цьому завершувати.
Дякую тобі за перегляд. Якщо хочеш подивитися, встигнемо ми все ж таки вивчити цей тахіонний антителефон, можна сказати, машину часу чи ні, там вже буде видно, що він нам скаже, або просто закінчиться гра, мені вже теж цікаво. Побачимо це в наступній серії. До побачення.